Доброго вечора, доброго вечора, дорогі підприємці. Я хочу привітати вас із вашим професійним святом, точніше, із нашим. Починав я свій трудовий шлях із дрібного, найдрібнішого підприємництва. Мені ще не було 18, 17, 16, 15 навіть не було, але ми разом з батьком займалися торгівлею м'ясом на одному із ринків Полтавщини. Вирощували поросят. Продавали поросят, потім торгували крупами і так далі. Потім я пішов вчитися і створив українську лігу молодих підприємців. І з першого курсу інституту почав чи продовжив займатися так само підприємництвом. Пізніше, через кілька років, я очолив корпорацію екологічні ресурси і створив інститут проблем води і енергозбереження. Це був системний бізнес. З представництвами у кількох регіонах, з своєю лабораторією, з інститутом, де ми розробляли і виробляли унікальний реагент для обслуговування оборотних циклів води на крупних промислових підприємствах. Нам вдавалося створити бізнес, який випереджав крупні іноземні компанії з багатомільярдним оборотом. Ми вигравали у них тендери. У мене працювала велика кількість дуже фахових. Дуже класних, креативних людей, науковців. Я це все кажу, бо знаю, як вам важко було позавчора, учора, сьогодні відстоювати свої права. І я, до речі, завжди був разом з вами, коли потрібно було боротися за ваші права і свободи. Пам'ятаєте, податковий Майдан? Я був один з його ініціаторів для того, аби у вас не забрали. Право на спрощену систему оподаткування. Був радником голови держкомпідприємництва Олександр Кужель, і ми разом створили громадські ради і захищали дрібний і середній бізнес від тиску держави, займалися розробкою законодавчих актів з дерегуляції. Мені тоді було 20, 21, 22, 23 роки. Я дуже добре знаю ваше життя, я дуже добре знаю ваші проблеми. Я дуже добре знаю, що ви мрієте заслужено, мрієте про спокій, про дешеві гроші, про нормальний повноцінний ринок праці. І ви, якщо це все буде, будете платити гідну заробітну плату своїм працівникам. Я дуже хочу і обов'язково зроблю справжні, гарні умови для розвитку бізнесу у Полтаві для вас, роботодавців. Перш за все, ми створимо будинок підприємця у місті, де ми разом з вами будемо збиратися, обговорювати, генерувати гарні проекти, які допоможуть вам створювати нові робочі місця, розширяти ринки, будувати нові кампанії, нові проекти. І повірте, міський голова буде цілодобово на зв'язку з вами. Друге, у мене буде окремий уповноважений захист ваших прав на рівні заступника. Керівника міста, який щодня двічі на день буде доповідати мені про стан захисту полтавського бізнесу. Ніхто з вас не буде брати хабарі, ніхто не буде дерти з вас три шкури. І головне, міська влада буде створювати для вас комфортні умови для роботи. Ми запровадимо. Податкові канікули для бізнесу, який створився, або бізнесу, який має великі перспективи для міста і для розвитку міста. Ми забезпечимо для вас мікрокредитування. Ми відкриємо для вас можливості співпраці із місцевим бюджетом, з Полтавою, з тим, щоб ви заробляли, з тим, щоб ви були при справі. Ну і головне, ви будете в рівних умовах працювати із своїми колегами, і не буде більше такого. Що один підприємець, який брав участь у кампанії якогось міського голови, кандидата на посаду міського голови, який виграв, отримує кіоски, магазини і землю, а всі інші підприємці, на жаль, в інших абсолютно неконкурентних, нерівних умовах з цим підприємцем. Ну і головне, я хочу зробити так, аби вам більше не кортіло, чи точніше у вас не було необхідності йти у політику, щоб захищатися. Я хочу, щоб ви були і так захищеними і займали своєю справою, розвивали справу. Все зроблю для того, щоб сьогоднішні середні і малі підприємства у Полтаві виросли в великі компанії, які були зареєстровані в Полтаві, платили тут податки, і за рахунок цього кратно збільшувався бюджет нашого міста, і Полтава перетворювалася на місто номер один, на столицю розвитку національного підприємництва. Ми з вами говоримо на одній мові. Ми з вами дуже гарно. Часом без слів розуміємо один одного, розуміємо ваші потреби. Ми разом з вами разом з вами зможемо спільно реалізувати головний проєкт у нашому житті перетворення Полтави на місто номер 1 в Україні. Мій телефон 067 540 7096 ніколи не зміниться і завжди буде доступний для всіх простих людей і для малого бізнесу, зокрема. Вітаю вас із вашим святом. Обов'язково із своїми колегами, представниками малого бізнесу сьогодні відсвяткуємо його. Бажаю вам гарного, трудового тижня, прибутків, податкових канікул, уваги з боку влади і спокою. Бажаю, що ви були впевнені у своєму майбутньому і ми дуже добре пам'ятаємо ваші подвиги. Коли вас виконали з фабрики і заводів. І коли ви з картатими сумками поїхали за кордон шукати кращої долі, і повернулися сюди, поверталися сюди і працювали тут, бо ви любите свою батьківщину, ви любите свою рідну Полтаву. Ми в великому боргу перед вами, і я зроблю все, щоб цей борг обов'язково вам повернути. Це не безнадійний борг, він буде не безнадійним, якщо ви оберете. Гарне керівництво міста те керівництво, яке буде вам справжнім другом. Будьте здорові ще раз святом!